Ми знов черговий раз сьогодні в нашій обласній лікарні імені Мечникова. На сьогодні, як ви бачите, стоїть головний діяч сьогоднішньої події. Це апарат-аналізатор, дуже якісний і сучасний, Kingfisher. І ми сьогодні його урочисто вручаємо від області нашій лікарні. 5 годин аналізувалися проби, біологічний матеріал, да, ПЛР-ом. Сьогодні за одну годину можна до 100 проб здійснити аналізи. Для чого нам це потрібно? Ви бачите, що насправді статистика у нас по виявленню COVID-19 спадає, але ми маємо зробити наші госпітальні бази, в першу чергу найсучаснішу нашу клініку імені Мечникова, суперпотужною, суперсучасною, щоб вона була готова до нових викликів. Рад повністю дозволяє підготувати проби так, щоб доступ рук чоловіка не присутствував. Значить, буде якісний аналіз, його не треба буде переділити, ми можемо бачити результати достовірні майже на 100%. Унікальне обладнання, яке дозволить нам производити до 1000 ПЦР-аналізів в сутки. Это то, что дает возможность независимо от количества больных проводить диагностику, ставить правильный диагноз, и самое главное лечить и помогать спасать больных. Это